представте спочатку. Мене звати Світлана, я проживаю в Рівному. Мені 23 роки, і я вирішила спробувати свої сили в моїй патрульній поліції. Тому що я прагну змін, я хочу, щоб моя держава працювала. Все-таки, як думаєте, ми то рівнян ще будемо питати, але які надії, ви ж з друзями спілкуєтесь, покладають саме на цю реформовану поліцію? Чого ви знаєте, неї очікуєте? Враховуючи той момент, що рівень довіри до нової патрульної поліції вже 85%, я думаю, що не тільки рівнян, а й взагалі весь український народ, ну, дуже сильно надіється. Мабуть, що хоче так само, вже набридло жити в корупційній системі і хоче перемінити.